Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – працевлаштування людей з інвалідністю. За 7 місяців 2020 року до служби зайнятості Миколаївської області звернулись 1170 безробітних з інвалідністю. 161 особа з інвалідністю була працевлаштована. Про це повідомляють у Миколаївському обласному центрі зайнятості. Які вимоги законодавства України щодо працевлаштування людей з інвалідністю? Хто і як контролює виконання вимог законодавства? Яка динаміка щодо працевлаштування в умовах карантину? На які посади працевлаштовують безробітних з інвалідністю? Ці питання ми поставимо нашим сьогоднішнім гостям. В студії директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько та голова Миколаївської обласної організації людей з інвалідністю Ольга Степаненко. Я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Будь ласка, Дмитро Миколаївич, Ольга, скажіть, але Дмитро Миколаївич, мабуть, певне, до вас перше питання. Як працює служба зайнятості в умовах карантину з людьми з інвалідністю? Ну, я хочу зазначити, що період карантину – це непростий період не тільки для служби зайнятості, для працівників служби зайнятості, а в першу чергу для наших клієнтів, для шукачів роботи і для наших роботодавців. Ви знаєте, що на період карантину служба зайнятості працювала віддалено, тому що регламентом нашої роботи було прописано, звісно, в першу чергу, це заходи, які ми направляли на безпеку наших працівників і наших клієнтів. На сьогодні ми останні три тижні вже відкрили наші двері, і ми вже робимо прийоми безпосередньо в приміщеннях служби зайнятості, тобто працюємо з нашими клієнтами один на один і робимо, скажімо так, акцент на індивідуальному підході для того, щоб більше наша робота була більш ефективною. Те, що стосується тієї категорії, яку ви зазначили, то до наших клієнтів з інвалідністю завжди у працівників служби зайнятості така робота була пріоритетною, тому що, звісно, нам потрібно приділити максимальну увагу таким нашим клієнтам. Максимально це потребує і забирає часу наших фахівців для того, щоб результат був максимально ефективним. І, звісно, ви розумієте, що за період карантину, якщо б ми переглядали і ринок праці, і кількість тих людей, які отримували статус безробітного за період карантину по Миколаївській області, він збільшувався в 2,5 рази. Якщо ми переглядали цю статистику по місту Миколаєву, то така кількість збільшувалась в 4,5 рази, то, звісно, збільшувалось і навантаження по роботі з такими нашими клієнтами. На сьогодні ми працюємо вже безпосередньо в тісному контакті по індивідуальному підходу з такими нашими клієнтами, але формат і регламент зберігся саме такий, щоб він був зручний, максимально ефективний і максимально підходив нашим клієнтам для того, щоб вони спілкувалися з нашими фахівцями. Тому на сьогодні ми продовжуємо працювати з шукачами роботи, які мають статус інвалідності. Вони не потрібно їм приходити, і якщо в них немає можливості чи бажання безпосередньо до служби зайнятості, вони можуть надати пакет документів віддалено за допомогою мобільного додатку «Дія». Цей додаток на сьогодні у нас працює. Працює він в усіх районах, навіть віддалених, які сьогодні у нас є в Миколаївській області. І за допомогою цього мобільного додатку ми можемо отримати пакет документів, переглянути і поставити на облік ту чи іншу особу і надати відповідну допомогу. Дмитро Миколаївич, перепрошую, а яка динаміка працевлаштування людей з інвалідністю в умовах карантину? Спостерігається? Ви на початку своєї передачі зазначили, що до нас звернулося з початку цього року і ще до моменту, до початку карантину 161 особа з інвалідністю була працевлаштована. Це була працевлаштована. А звернулося за нашими послугами 1200 осіб з інвалідністю з початку року і 1103 особи, якщо я не помиляюся, за період саме карантину. Тобто ми бачимо, що динаміка, вона більш-менш зберігається тих людей, які звертаються за консультацією, за допомогою наших фахівців,
А динаміка по працевлаштуванню, на жаль, на період карантину трошки зменшилась. Зменшилась вона приблизно на 20%, тому що ми, перше, працюємо віддалено, тому що, друге, зменшилась кількість вакансій, які подаються нашими роботодавцями. І третє, ви розумієте, що працювати в умовах карантину на сьогодні досить непросто звести клієнта, тобто шукача роботи, з відповідним роботодавцем, щоб вони поспілкувалися віддалено і дійшли згоди, тобто щоб клієнт був працевлаштований. Я трошки так хочу додати. Дійсно, я вважаю, і говорять зараз, це доволі актуальна тема працевлаштування загалом. Да? І якщо ми говоримо про умови карантину, нещодавно я виступала на одному з телебачень з каналів, і мене запитали, а чи була якась людина з інвалідністю звільнена під час карантину? Я з гордістю відповідаю – ні. Під час карантину жодна людина з інвалідністю звільнена не була. Тому, в принципі, ми можемо говорити так і про іншу динаміку, що якщо тут відбувається і працевлаштування, ми ще поговоримо про тенденції і вектори діяльності в цьому напрямку, також і лояльно відносяться до людей з інвалідністю роботодавці, тобто в умовах карантину, якщо ми говоримо в цих рамках, люди з інвалідністю не, ну, скажімо так, гарно почуваються в цьому питанні. Звільнено, і ми тримаємо, я як голова обласної організації з інвалідністю, тримаю руку на пульсі в цьому питанні, завжди моніторю всі райони, в моє підпорядкування входять всі райони області, завжди тримаю на контролі голову районної організації в плані саме от працевлаштування і дотримання прав людей з інвалідністю в цьому векторі також. Тетяна Мілякіна поспілкувалась з Христиною Рибачик, жінка з інвалідністю з дитинства. З 1 вересня вона змінить свій статус безробітної і вийде на роботу. Давайте переглянемо її відеоматеріал і потім продовжимо нашу розмову. Будь ласка. У мене третя група інвалідності з дитинства, безстроково. Я вже звикла до цього. ДЦП – правосторонній гемопрес. Христина Рибачик у 2016 році закінчила Миколаївський виш за спеціальністю соціальна педагогіка. Здобула кваліфікацію викладач соціальної педагогіки. Ще під час навчання працювала, не за освітою. Народила дитину і після декретної відпустки довго не могла знайти роботу. Шукала в інтернеті, по оголошеннях, за освітою та ні. За освітою в школах, у службах соціальних центрів, так, не змогла знайти, і я звернулася до центру зайнятості у кінці лютого. Фахівці центру зайнятості пропонували кілька місць, зокрема в Академії дитячої творчості Миколаєва. Далі була співбесіда з роботодавцем, і з 1 вересня жінка почне працювати у закладі. Мене туди направили, я підійшла на співбесіду, так. Мені дали 2 місяці, щоб я подумала, згодна я з ними у них працювати. Я подзвонила у серпні, так, і сказала, що я готова працювати з вами. Дали мені направлення на роботу. Христина каже, що у її обов'язках буде робота з документацією, а ще можливість застосувати здобуті за освітою знання. Що я буду вести соціальні групи, тобто де дитина з інвалідністю, діти-сироти, діти, яких позбавили батьківського піклування. Хвилююсь, дуже хвилююсь, тому що це моя перша робота по спеціальності. Жінка разом з чоловіком виховує 4-річну доньку. Хоче виховати її так, щоб вона не соромилась мами з інвалідністю. А ще Христина має пораду і до людей з інвалідністю. Бути з характером. Так, да, щоб вони не соромилися, тому що це вада, але це життя. І з цим вже не можна нічого зробити. Да? Так, є десь можна лікуватися, ходити на фізкультуру. Просуватися вперед, да? Тому що я до 18 років я соромилася цього, а потім просто, а чого я соромлюсь? Да, чого це? Це моє життя.
Це тема дня. Ми сьогодні говоримо про працевлаштування людей з інвалідністю. Дмитро Миколайович, Ольга, я би хотіла, щоб ви прокоментували цей відеоматеріал, тому що жінка і знайшла, слава Богу, роботу. Я хочу, я думаю, що Дмитро Миколайович далі скаже вже більш по статистиці своєї і з огляду своєї діяльності. Я хочу загалом торкнутися такої теми саме жінок з інвалідністю і в тенденції так працевлаштування. Я хочу вам сказати, що жінки з інвалідністю і чоловіки з інвалідністю – це абсолютно різні категорії. Не лише по фізіологічним так спрямуванням, а загалом, от якщо ми говоримо про інвалідність у чоловіків, то в принципі вона ними, тут є психологічні певні фактори. Інвалідність чоловіками сприймається інакше, ніж жінками. Тобто чоловік з інвалідністю легше працевлаштується, якщо ми говоримо про це. Чоловік з інвалідністю не комплексує, і до чоловіка з інвалідністю інше ставлення ментальне людей, суспільства. Якщо ж ми говоримо про жінок з інвалідністю, тут вона більш вразлива категорія. Чому? Тому що жінка з інвалідністю, вона комплексує більше, ніж чоловік. Жінці з інвалідністю дещо важче соціалізуватися в суспільстві, тому що, знову ж таки, це ментально в неї закладено. Так? Це пов'язано із зовнішністю, і психологічно, як жінка вона може жінка, себе подати. Вона завжди прагне краси. Так. І тому я хочу сказати, що я колись наводила таку статистику, працевлаштування серед чоловіків більш, скажімо так, поширена. Чоловіку легше працевлаштуватись, ніж жінці. Дмитро Миколайович, і все ж таки ви працевлаштовуєте і жінок теж. Абсолютно вірно. І ви бачили в сюжеті, це приклад ефективної роботи, співпраці наших працівників служби зайнятості з нашими клієнтами. І як вірно зазначила Христина, що хочу звернутися до наших клієнтів з такої категорії, що в першу чергу потрібно бажання самих клієнтів і прагнення до працевлаштування, і потрібно бути трошки смілішим, розкутим. І все буде гаразд, все вийде, тому що є фахівці, є люди, які готові надати фахову консультацію, професійну консультацію, вас підтримати в цій ситуації. І я думаю, що якщо бажання співпадає нашого клієнта з нашими фахівцями, є 100% результат. Дмитро Миколайович, можете зараз назвати, на які посади були останнім часом працевлаштовані люди з інвалідністю? На початку передачі я зазначив, що, на жаль, ми в цьому році в період карантину фіксуємо статистично трошки зменшення вакансій, і наші роботодавці не дають вже таку кількість вакансій. Але на такі посади, якщо ми беремо перелік посад, то найвищу рейтингову позицію у нас займають це водії автотранспортних засобів, слюсар-ремонтник, кухар, тракторист-машиніст, ліцувальник, плиточник і рибовод. Тобто це така категорія, максимальна кількість на ці посади було працевлаштовано наших клієнтів всієї категорії. І все ж таки це посади загалом чоловічі. Про що говорила тільки Ольга? Певний відсоток і жінок також тут є. Але розумієте, тут ще така тенденція, давайте говорити, я не хочу якось гендерно цієї тематики, так, внідрятись саме в гендер. Але давайте ще будемо відверті, жінка, коли йде загалом жінка на роботу, не будемо говорити зараз, інвалідністю чи ні. Чоловік не буде, коли влаштовується на роботу, думати, як же я буду заводити дитину в садок або в школу, а потім його забирати і таке інше. І я не хочу зараз стереотипічно, але разом з тим, так? А жінка обов'язково, вона буде думати, мені треба дитину завести, ще потрібно приготувати їсти і таке інше. Тому, в принципі, можливо, тут і цей фактор. Але все ж таки, я думаю, що ми вже зрівнюємося і стаємо на один щабель з чоловіками. Я думаю, тут така тенденція позитивна. Ви ж бачите, зміни і в законодавстві зараз. Пишаюся тим, що жінка може стати на один щабель з чоловіками в політиці і загалом в житті. До речі, про зміни. Чи відбулися останнім часом зміни у законодавстві щодо працевлаштування людей з інвалідністю? Ну, ви знаєте взагалі, що законодавчо доведено норматив відповідний до наших роботодавців. Це 4% працевлаштування від загальної штатної кількості одиниць на рік. 4% повинні бути в складі штату. Це особи саме з такої категорії. Тому ви знаєте, що до служби зайнятості фонд соціального захисту інвалідів щороку подає відповідний перелік тих роботодавців, які, на жаль, не витримують цю квоту. А є й такі. У нас за минулий рік, за 2019 рік, ми нараховували більше
якщо я не помиляюсь, 157 роботодавців, які не витримали цю квоту. Але що стосується служби зайнятості, то ми ніяк не можемо примусити відповідних роботодавців. Це не наша компетенція, для цього є відповідні органи, ті самі фонди. Але ми відповідно працюємо інформативно і інформаційно з цими роботодавцями, пояснюємо їм, надаємо наших базу наших клієнтів, щоб вони бачили, що у нас в переліку є шукачі роботи з тією чи іншою професією, для того, щоб вони користалися саме нашою базою і працевлаштовували тих шукачів роботи цієї категорії, які мають бажання, підходять професійно і за своїми знаннями. Я хочу окремо, ви зачепили питання фонду. Дійсно, ми зараз активно співпрацюємо з фондом соціального захисту інвалідів. І от Дмитро Миколайович сказав, дійсно відбувається така тенденція зросту. І от я входжу в комісію при фонді, є комісія, яка направляє на подальше на навчання за кошти держави, на навчання людей з інвалідністю. То я вам хочу сказати, що досить радує, що не лише молодь, а хочуть здобути освіту і інші люди з інвалідністю, і в принципі це дає їм прямий шанс потім гарно працевлаштуватися і знайти для себе роботу, і високооплачуємо. До цього питання щодо працевлаштування людей з інвалідністю і про зміни в законодавстві у нас є телефонний коментар реабілітолога Світлани Білецької. Давайте послухаємо. Останнім часом змінилась низка законодавчих актів щодо реабілітації осіб з інвалідністю. Якщо раніше існувало поняття робоча та неробоча група, тобто третя група – це була робоча група, друга і перша – це робочі групи, то зараз, згідно з законом України про реабілітацію, законом України про основи соціального захисту осіб з інвалідністю, такого розподілу немає. Всім особам з інвалідністю, залежно від патології, якою він страждає, та з урахуванням набутої освіти, МСЕК виносить трудову рекомендацію. Вказано протипоказані види праці, показані види праці та орієнтовний перелік професій. Ця рекомендація є однією із складових індивідуальної програми реабілітації. Дискримінація за ознакою інвалідності забороняється. Це також вказано в Конвенції про права осіб з інвалідністю. Реалізація цих рекомендацій здійснюється шляхом середньої участі центрів зайнятості нашої області. Найбільш розповсюдженими захворюваннями є захворювання серцево-судинної системи, так, опорно-рухового апарату, ну, онкозахворювання в нашій області. Ну, цим людям це звичайні умови, ну, з надаванням, ну, в залежності від професії, там можуть бути якісь обмеження, да? Складність з працевлаштуванням у психічно хворих, мабуть, так. І у пацієнтів, у яких спостерігаються якісь напади втрати свідомості, ну, от, я думаю, з цими проблеми. Зараз ми прослухали телефонний коментар Світлани Білецької, реабілітолога. Будь ласка, ваші коментарі. Ну, я вважаю, що, бачите, світ змінюється і змінюється на краще, і я радію, що він змінюється на краще для людей з інвалідністю. Дійсно, ви ж бачите, що я хочу сказати, що завжди роботодавці, якщо беруть людину з інвалідністю, знаю по своїй практиці, завжди звертають увагу саме от на карту реабілітації особи з інвалідністю, яку видає безпосередньо МСЕК. І те, що прокоментувала щойно, ми почули цей коментар, то дійсно не обмежується так уже, якщо навіть друга або перша група, то в принципі це дає людині далі право працевлаштовуватись. Тому що раніше було все, якщо роботодавець бачив, що вона не третя група, то людина вже не могла працевлаштуватись. Я хочу вам сказати ще і інше, що розвивається досить багато факторів, бачите, скільки ми їх зачіпаємо. Тож ще також впливає і така тенденція доступності. Загалом, якщо людина на візку раніше не могла там виїхати, так, не було доступне, наприклад, місто, не було доступне транспорт, то зараз уже змінюється цей світ, змінюється на краще, так? І людина на візку навіть зараз може спокійно працевлаштуватись, тому що доступне її помешкання, вона зможе з'їхати, в неї є пандус, доступний транспорт, що досить радує. Я нещодавно стояла на зупинці і мені так гріло серце те, що зупинився автобус, відкрився з'їзд і людина на візку з'їхала. Тобто
Тобто, уявіть, завтра ця людина на візку зможе працевлаштуватись, і для неї не буде проблеми те, що вона не може добратись до своєї роботи. Тому я вважаю, що всі ці зміни, нехай вони невеликі, по крупинці, але все ж таки, але вони ми прийдемо до тих європейських цінностей, так, стосовно людей з інвалідністю, тому що деякі із моїх колег приїжджають, кажуть, от, ну, в Європі нема людей з інвалідністю, їх непомітно. В них є спуски, вони зможуть спокійно спуститись в метро, для них є різні пандуси, їх непомітно. Так? Я вважаю, що в нашій державі, в нашому місті вже помітні зміни, і я думаю, що рухаємося на краще. Слава Богу. Дмитро так. Миколаївич, будь ласка. Ну, залишається мені тільки трошки репліку, тому що і Світлана, і Ольга досить фахово прокоментували, і ми тут вже обговорюємо дві теми. Це тема зміни до законодавства і тема проблематики, які на сьогодні залишаються саме в спектрі працевлаштування такої категорії осіб. Те, що стосується законодавства, то дійсно на сьогодні в першу чергу Ольга пояснила, що роботодавці там дивляться, переглядають рекомендації відповідні і так далі. А я хочу зазначити, що і фахівці першочергово це фахівці служби зайнятості орієнтуються. І знаєте як, ми підвіряємо, щоб бажання нашого клієнта співпадало з можливостями. Тому що якщо бажання є, а відповідні довідки, додатки МСЕКа лікарі не рекомендують, і про те, що ми вели мову, що в відповідній формі індивідуальної програми реабілітації ці відповідні речі не прописані, тому, на жаль, ми не зможемо працевлаштувати ту чи іншу людину до того чи іншого роботодавця. А те, що стосується доступності, то да, на сьогодні одна з проблем залишається, хоча їх відсоток все менше і менше з кожним роком зменшується, але на сьогодні, знову ж таки, ми переглядаємо і шукаємо тих роботодавців, де дійсно є на сьогодні можливість доступності до робочого місця. На сьогодні проблемі залишаються все ж таки у нас, на жаль, в вакансіях найменший відсоток, а в цьому році їх, на жаль, взагалі не було, вони були відсутні, такі вакансії, які дають можливість людині працювати на дому. Тобто це теж на сьогодні та... Це пов'язане з карантином? Це пов'язано з, можливо, з відсутністю бажання наших роботодавців подавати саме таку категорію вакансій. Тому на сьогодні такі, скажімо так, питання, такі проблеми, вони пов'язані, і ми разом підключаємось і робимо все для того, щоб їх відсоток був менший, і щоб приділити увагу і зробити все по максимуму, щоб спростити процедуру працевлаштування наших таких людей, шукачів. Я ще хочу додати, разом з тим, людина з інвалідністю зараз, знову ж таки, да, говоримо про рух, світ змінюється, і людина з інвалідністю зараз має більш можливості здобути освіту дистанційно. Ви знаєте, зараз запустили в державі, запустили досить цікаву програму, коли людина з інвалідністю, перебуваючи вдома, може здобути диплом фахівця з будь-якого напрямку. Ну, звісно, це більш стосується гуманітарного спрямування. Це мови, це комп'ютеризація комп'ютерна, там інженерія в плані там програмування, напису програм і таке інше. Тобто, в принципі, людина, перебуваючи навіть вдома, зможе здобути собі освіту і в подальшому, звісно, знайти роботу. Скажіть, будь ласка, скільки актуальних вакансій для осіб з інвалідністю на сьогодні є у служби зайнятості? Станом на сьогодні 625 вакансій. Це достатньо, Дмитро Миколаївич? Чи ну, ви зазначили статистику, хотілося? То якщо так. Звернулися за допомогою з початку року в кількості 1200 осіб, а ми маємо 600 вакансій, то на сьогодні, на жаль, цього недостатньо. Але ми ведемо мову про те, що звертаються люди до нас з різними питаннями. Тобто це можуть бути і консультації, і навчання, і профорієнтаційні наші різні заходи. Тобто на сьогодні, звісно, цього недостатньо, і ми робимо все, щоб збільшити відсоток роботодавців, які з нами співпрацюють саме в плані подання вакансій для цієї категорії. А яке місце у заходах служби зайнятості посідає професійна підготовка осіб з інвалідністю? Ну, основні направлення нашої служби – це консультаційні послуги, профорієнтаційні послуги, профнавчання і працевлаштування. Це основні наші критерії, категорії нашої роботи. Тому ми торкнулись працевлаштування, ми торкнулись консультацій. Залишається дві – це профорієнтація, профнавчання. Звісно, ми переорієнтуємо тих людей, які йдуть до нас із цієї категорії, які хочуть змінити, можливо, свою професію, які хочуть станом на сьогодні бути більш затребувані в наших роботодавцях. Тому ми надаємо можливість їх
їх перенавчати і здобувати іншу професію. За цей період цього року ми навчили максимальну кількість шукачів роботи з цієї категорії на такі напрями, як бухгалтери, дизайнери, і після цього працевлаштували. Хочу зазначити, що саме в нашій службі зайнятості, якщо розглядати в цілому Україні, то найбільший відсоток працевлаштування після професійного навчання, тобто майже 98% людей, які профнавчаються, після цього у нас працевлаштовуються. Те, що стосується профорієнтації, то на сьогодні будь-який бажаючий може без того, щоб прийти фізично до служби зайнятості, зайти на наш відповідний офіційний сайт. Ми працюємо сьогодні за передовими світовими технологіями. У нас є можливість онлайн-тестування для того, щоб надати таку професійну консультацію наших психологів відповідним нашим клієнтам. У нас зовсім не залишається часу, але ви ще й допомагаєте людям влаштувати власну справу, так? Абсолютно вірно. У нас є Дуже коротко, Дмитро Миколаївич, будь ласка. Служба зайнятості надає можливість отримати одноразову допомогу по безробіттю для відкриття власної справи. На жаль, на період карантину така активна програма нами призупинена, але після того, як буде карантин знятий, ми розпочнемо працювати з такою активною програмою. Тому я звертаюся до наших клієнтів, якщо є бажання, надавайте відповідні заяви, звертайтесь до будь-якого центру зайнятості. Наші фахівці попрацюють і нададуть вам таку можливість. Друзі, спасибі, Ольга. Я хочу просто сказати про те, що одне слово про те, що для людей з інвалідністю головне спілкування. І ми вже з Дмитром Миколаївичем домовились про те, що ми обов'язково зробимо і круглі столи, і семінари для людей з інвалідністю, де будемо пояснювати, роз'яснювати і йти на зустріч до людей з інвалідністю, бо це наша справа. Спасибі, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студії. Дмитро Оборонько та Ольга Степаненко, гості нашої студії сьогодні. Це була тема дня. Ну а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.